Біля російської авіабази Енгельс у Саратовській області місцеві жителі чули вибухи та побачили у небі сліди від роботи ППО. Про це повідомляють російські телеграм-канали. Саме там базуються російські стратегічні ракетоносці, ту 95 МС, які беруть участь в ракетних ударах по Україні. Я нагадаю, за грудень авіабазу вже двічі атакували безпілотники.